Добрий день, гуртківці! Ми з вами знов продовжуємо вивчати лікарські рослини. Сьогодні ми з вами познайомимося із шавлією лікарською або шалфей лікарський. Це кущ, який сягає близько 80 см. Листочки в них супротивні. Коли вона квітує, вона викидає суцвіття такий пухкий колосок. Дуже лікарська рослина, багаторічна. Шальвія в перекладі з латині означає ліки. Вона ще з давніх часів римлянами і греками використовувалася як лікувальні властивості. Римляни використовували їх у ваннах. Також з нею зв'язано дуже багато легенд. Одна із легенд – це коли Матір Божа з маленьким Ісусом тікала від ворогів. Вона всіх трав просила допомоги, але ні жодна трава не допомогла, тільки шальвія лікарська, де сховала її у своїх кущах. І після цього вона отримала дуже цінний дар – лікувати усіх. Також, коли пили чаї із шальвією лікарською, то омоложувалося. Також її використовували і чаклуни. Вважали, що це як філософський камінь. Також вона лікує як нервову систему, так і серцеві судини, також при захворюванні кишечника і багато іншого. Дітки, я б хотіла задати вам декілька питань, щоб ви дали відповіді. Дітки, ця шальвія лікарська, вона є багаторічна чи однорічна рослина? Як в перекладі з латині означає шальвія лікарська? Які ви ще знаєте легенди про шальвію? Пишіть мені на електронну адресу або на Viber. Дякую за увагу. Гарного всім дня!